питання щодо корупції – це одне з запитань, які ви ставите українцям на день місцевих виборів. І там йдеться про пожиттєве покарання для корупціонерів. З роз'яснення Офісу Президента зрозуміло, що ви цю ідею підтримуєте. Чому просто не ухвалити закон? Мене дуже цікавить і для мене важлива думка людей, тому що народовладдя – це те, що я обіцяв в своїй передвиборчій програмі. Тому такі питання для мене дуже важливі особисто. Я хочу відчути народ, якщо народ каже, що він підтримує цю ідею, але це ж просто опитування, ви повинні зрозуміти. Тут немає ніякого юридичного фундаменту. Я зрозумію відповідь народу і буду говорити з депутатами і пропонувати такі позиції. Я такого не боюсь. Чи частішим би результатом було зробити просто соціологічне опитування? Тому що, ну, передбачити результати... А що таке соціологічне опитування? Ви знаєте, хто відповідає? Це насамперед наука. Мені здається, вибірка, що на... Так, мені здається, що опитування на виборах – це ще гірша вибірка. Це... Ні. Хто підійшов, ні, хто не підійшов. Ні. Що таке екзит-пол? Це те ж саме. Президент робить серйозний екзит-пол, і я вважаю і хочу отримати результати відповіді від мільйонів людей. А вибірка – це 2000 людей, 2200, 1800. Але яка, але яка відображає верстви населення, вікові групи і таке інше? Ну і що? У вас так, у вас таке всенародне опитування, і ви визнаєте, власне, що воно не має юридичних наслідків? Так, немає юридичних наслідків, я в цьому впевнений. Дивіться, я президент, який говорить з людьми. Я не розумію проблеми в тому, просто цікаво, що буде далі з цієї ініціативи. Ну, зрозуміло, що 95%, напевно, підтримає довічне ув'язнення для топ-корупціонерів. Все, будемо обговорювати. Володимир Олександрович, ваша Верховна Рада саморозпуститься, але не проголосує за це, розумієте? Це теж варіант. І що далі? Володимир Олександрович, в одному... Якщо саме розпуститься Рада, буде нова Рада. Ну, просто давайте трошки пізніше поговоримо. Ви розумієте, глас народу не завжди прав. Володимир Олександрович, це по-перше. Є речі, які пов'язані з економікою, і люди, наприклад, там, про земельну реформу і таке інше. Опитування показує, що, наприклад, там 40% за, 60% проти, чи інші цифри, чи хтось вагається, не знаю. Це економіка. Економічні засади, дійсно, іноді ти повинен у будь-якому випадку отримати, що думають про це люди. Потім, коли ти отримаєш цю інформацію, ти аналізуєш. Ми проаналізували, що відбувається.